Ціни на нафту падають через політику окремих країн, переконаний Володимир Путін. Мовляв, деякі країни штучно впливають на ціноутворення, хоча Путін визнав і більш очевидні причини. Зокрема, повільнення темпів зростання економіки та енергоспоживання в ряді держав, яких саме російський президент не уточнив. Нагадаємо, ціни на нафту падають протягом кількох останніх місяців. Учора ввечері нафта марки Brent коштувала трохи більше 82 доларів за барель.